Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо найсмачніший сирник. А саме львівський сирник, який буде покритий шоколадною глазур'ю. Це найсмачніший в світі сирник, який я тільки їла. Тому починаємо його швиденько готувати. Нам потрібно взяти кисломолочний сир, жирністю бажано від 5%. Можна також взяти і 9%. Чим сир буде жирніший, тим сирник буде смачніший. Трішки його розминаємо, відставляємо в сторону, а в окрему миску вибиваємо 3 яйця, додаємо цукор, за смаком також додаємо ванільний цукор і все добре взбиваємо, щоб цукор розчинився. Взбиті яйця виливаємо до сирної маси і все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тут, звичайно, можна скористатися і міксером, а можна перемішати і все за допомогою лопатки. Коли яйця добре об'єдналися із сиром, додаємо сюди розтоплене охолонувше вершкове масло, манну крупу та промиті і просушені родзинки. Родзинки я спочатку промиваю холодною водою, потім заливаю на декілька хвилин окропом, далі зливаю і просушую за допомогою паперового рушничка. Коли все додали, ще раз все добре перемішуємо. Далі беремо прямокутну форму, так як львівський сирник випікається саме в прямокутній формі. І щедро змащуємо її вершковим маслом. Масла не жалійте, щоб було його так багатенько. І далі викладаємо сюди сирну масу. Все добре розрівнюємо по всій поверхності форми. І відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів. Випікається сирник приблизно 35 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може піти трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо його до красивої золотистої скоринки. І як ви бачите, що сирник вже приготувався, вимикаємо духовку, відкриваємо трішки дверцю і залишаємо його там до повного охолодження. І тим часом приготуємо шоколадну глазур. В каструльці змішуємо цукор, какао. Какао буде якісне, смачне, тоді глазур буде також смачна. Додаємо сюди молоко, все добре перемішуємо. І ставимо на маленький вогонь, проварюємо декілька хвилин. Як тільки глазур закипіла, одразу її вимикаємо. Гаряча глазур буде ще досить таки рідка, але як тільки вона охолоне, то стане густішою. Коли сирник вже зготувався і повністю охолонув, проходимося по формі гострим ножем або шпателі. Наверх накриваємо тарілкою, перевертаємо і виймаємо сирник. І тепер поливаємо сирник шоколадною глазур'ю. Краї тарілки можна застелити пергаментом, щоб не вимазати саму тарілку. І коли покрили сирник шоколадною глазур'ю, ставимо його в холодильник приблизно ще на 20 хвилин, щоб шоколадна глазур зверху схватилася. І далі нарізаємо сирник та подаємо до столу. Цей сирник виходить дуже смачний, ніжний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Це найсмачніша сирна запіканка, яку я тільки їла. Усім смачного та до нових рецептів!